Італійське місто Болонья – музична академія. На її фасаді лише дві меморіальні дошки іноземцям, які тут вчилися в один час – австрійцеві Моцарту і українцю Максиму Березовському. Європа його визнала, а повернувшись у Російську імперію, наш композитор став нікому не потрібний і у 32 роки пішов із життя. Минуло понад 200 років, і у 2002-му американець Стівен Фокс в архівах Ватикану знайшов симфонію Максима Березовського, втрачену ще у 18 столітті. Вона звучить ось так. Знайдений твір виконає цієї середи оркестр Каунтка Філармонікер. Чимось Березовський нагадає слухачеві Моцарта. Він мусить перегукувати з Моцартом, тому що Березовський і Моцарт вони вчилися в одній академії в Італії, в Болоні. І цю симфонію, ну то як кажуть дослідники, він написав, Березовський написав її в Італії і знайшли її в Ватикані. І одразу після Максима Березовського слухач на концерті почує і самого Моцарта для порівняння. Буде цікаво слухачеві послухати, а чим все ж таки відрізняється, тому що все ж таки дві різні людини, два різних характера, і порівняти такого, можна сказати, нашого українського Моцарта. І буде цікаво знайти якісь і одинакові речі, і в тому ж числі і різні речі між цими двома композиторами. Двох геніїв присмачать не менш мелодійним Мендельсоном. У програму також додали нашого сучасника, композитора Олександра Козаренка. Його симфонія «Естраваганза» повністю у Львові звучатиме вперше. Таку програму задумали як пігулку від осінньої депресії. Листопад, погода, дощі, сумно, похмуро. Так. Хотілося щось такого весняного для львів'ян, для гостей міста, щось такого якогось радісного, світлого, сонячного. Так якось склалося, так підбирали програму, взяли Березовського, взяли Моцарта. Італійська симфонія вже пасувала би до Італії Мендельсона. Концерт влаштують 8 листопада у філармонії, а далі львівський оркестр Каунтка Філармонікер, заснований австрійським диригентом Матіасом Кендлінгером, поїде на гастролі у Німеччину. Марічка Крижанівська, Юрій Олійник, Західнет новини.